Єрмо Валентинівно, ми запізнюємось. Ви в мене вулиці прибирати будете! І з вовчим квитком вийдете з ГСУ! Тобі що, Хвойда не має 18 років? Пішов геть. Ох ти ж стерва! Але ти про це ще сильно пошкодуєш. Виходить, що Клим – єдиний спадкоємець на майно Ірми. Ти ж хочеш мене, я бачу, аж тримдишуся. Кинь сокиру, Ферзь! Ми з головного слідчого управління. Стояти, Ферзь, Василя! Та я вам голови усім повідриваю, ідіоти! Ферзь? Це ж відомий кілер. Ей, тримайся. Та ти мене задрала, йотка! Що? Хахаля собі завела. А не твоє собаче діло. Виходить, Ірма замовляла собі хлопчиків на ніч. Тож це твоїх рук справа? Вітаю! Я Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. 2004 рік. У власній квартирі знайдено мертвою начальницю відділу по боротьбі з торгівлею людьми Ірму Волкову. Її вбивство напряму пов'язували з професійною діяльністю. Однак слідчі виявили чимало скелетів і в її особистому житті. Про фатальне кохання, зраду та приховані вади. Ця історія. Дідько, спить чи що? Ірмо Валентинівно! Ірмо Валентинівно! Що за чорт? Ірмо Валентинівно, ми запізнюємось. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Здається, щось є. Привіт, Максе. Привіт. А де всі? Радо зателефонував, сказав, що його у міністерство викликали. Ну, а Покровська ти знаєш. Гриб. Нам там Марту Костюк з управління прислали. Марту? Ой, не заздрю. Характер у неї ще той. Та ладно тобі. Впораємось. Ну-ну. Привіт, колеги. Вітаю, Марто. Що там, Макс? А ось, фрагмент кулячого пера. Знайшов у роті вбитої. Схоже, жінку перед тим, як повісити, задушили подушкою. Це точно? Точніше не буває. Стан шийних хребців, напрямок ворсинок на мотузці, теж вказують на те, що її спершу вбили. Коли смерть настала? Приблизно 11-12 годин тому. А де труп висів? Ось тут і висів. Я усе оглянув, але злочинець усе ретельно протер, тому відбитків майже немає. Ну, є хоч якісь зачіпки? Ну, заберу мотузку на експертизу. Можливо, знайду якісь залишки епітелію. Красиво. І білизна спокусливо. Можливо, в неї було романтичне побачення? Натякаєш на статевий контакт? Ну, це я тобі після розтину розкажу. Макс, дивись. А цю волосину часом не міг би всі залишити? Вона відрізняється від волосся самої вбитої. Цілком можливо. От чоловіки. Я красиву білизну розгледіти, так вони встигли. А волосину, що, можливо, приведе до вбивці, це мимо. Марта,
Просто я ще не все оглянув. Угу. Залишиться відмазки для шефа. А хто труп знайшов? Водій убитий. Вон він на кухні чекає. Піду поспілкуюсь з ним. А ви, капітан Шульженко, квартиру огляньте і сусідів випитайте. Так, мій генерал. Клоун. Убивство керівника відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, відразу набуло неабиякого резонансу в ЗМІ. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Хоча ми тримали кругову оборону від журналістів, однак перші шпальти газет і журналів рісніли найнеймовірнішими версіями цього зухвалого вбивства. Припускали навіть, що керівник відділу була причетна до корупційних схем, і це змусило її накласти на себе руки. Інші ж писали, що у чиновниці були якісь психічні розлади. Ще не закінчили, Юрій Петрович. Я розумію. Одразу на роботу, як тільки все скінчиться. Добре. Доброго дня. Довго мені ще тут сидіти? Володимир Колесников, 35 років. Водій убитої начальниці відділу по боротьбі з торгівлею людьми Ірми Волкової. Стільки, скільки нам буде потрібно. Там уже все начальство на вухах стоїть. Ви це розумієте? А у нас вбивство. Тож доведеться приділити нам кілька хвилин. Та я все розумію. Як довго ви були водієм Ірми? Вже 3 роки вожу на роботу і з роботи. Вовчиця, вибачте, Ірма Валентинівна, вона в ДТП потрапила. На слизькій дорозі в кювет злетіла. І після цього у неї якісь там фобії почали розвиватися. А чому ви назвали вбити вовчицею? Ну, її так всі називають. Ну, називали. А чому? По-перше, прізвище. По-друге, характер в неї був непростий. Вона весь відділ в кулаку тримала. Принципова дуже була, нікому нічого не прощала. І хватка така мертва. Ну, ви краще в її заступника спитайте. Він більше розкаже. А о котрій годині ви привезли Ірму додому? Десь приблизно о 9-й вечора. Скажіть, а чи був у Ірми чоловік, діти? З її характером? Ні. А куди ви поїхали після того, як завезли Ірму? Як куди? Додому поїхав. Ми з кумом весь вечір футбол дивилися. Дружина, теща, ну і сам кум можуть підтвердити. Ви в них спитайте. Запитаємо, не хвилюйтесь. Ось ноутбук і телефон Ірми. Я з собою візьму. Може, знайдемо якісь зачіпки. Добре. Та я розумію, товариша генерала. Версії. Саме зараз проводимо нараду. Так точно. 3 дні на розкриття вбивства. Прийняв. Чула, Марто? Так точно, товаришу полковнику. 3 дні. Де тебе чорти носять? Вивчав телефон і ноутбук загиблої Ірми Волкової. І що там? Та нічого особливого. Позавчора ввечері Ірмі ніхто не телефонував. Останній дзвінок був від якоїсь Тетяни, але то було ще зранку. І тривав він 15 хвилин. Можливо, то подруга або сестра? Цей абонент дзвонив майже щодня. Або ж Ірма дзвонила цій Тетяні. Ти її знайшов? Ні. Цікаво, чому? Ну, я телефонував, але телефон вимкнений. Можливо, розрядився. А сусіди що кажуть? Ніхто нічого не бачив. Марто, що в тебе? Макс передав результати розтину. І що там, щось є? У день вбивства у Ірми статевих контактів не було. Ну, навіщо ж було вдягати таку білизну? Шульженко, якщо ти не в курсі, красиву білизну жінки одягають для того, щоб відчувати впевненість у собі. Зрозумів? Вам видніше. Так, а в того водія алібі є? Так, він був вдома, я перевірила.
На мотузці, на якій висіла Ірма, Макс вивів залишки епітелію. Так от ДНК-експертиза підтвердила, що вони не належать убитій. А от з ДНК-волосини вони співпадають. Марто, так з цього ж треба було починати. Схоже, у нас є ДНК-вбивці. Мотив убивства ми вирішили шукати в професійній діяльності Ірми Волкової. Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. За останні кілька років співробітники відділу по боротьбі з незаконною торгівлею людьми, який вона очолювала, нерідко опинялися в центрі усіляких скандалів. У злочинні схеми, які розробляла Ірма, нерідко потрапляли дуже впливові люди. Тож не дивно, що ворогів у неї було більш ніж достатньо. Тому почати розслідування ми вирішили з вивчення останніх справ, які вели співробітники її відділу. Як це Антонюк повісився в СІЗО? Га? Я тебе питаю? А конвоїри куди дивилися? Це ж місяць роботи коту під хвіст! Та я вам голови усім повідриваю, ідіоти! Значить так, щоб за годину у мене був рапорт. Зрозумів? Ми з головного слідчого управління. Майор Костюк. Капітан Шудженко. Проходьте. Мене вже попередили про ваш візит. Андрій Прохоренко, 43 роки, заступник убитої начальниці відділу по боротьбі з торгівлею людьми Ірми Волкової. Ми припускаємо, що вбивство Волкової напряму пов'язано з роботою вашого відділу. Та я на 100% впевнений в цьому. Лукін хвости зачищає. А хто такий Лукін? Місяць ми розробляли банду перевертнів у погонах, які кришували мережу столичних борделів. Вони діяли під вивіскою масажних салонів. Когось вдалося затримати? Так. Тиждень тому нам надійшов сигнал, що власник цього бізнесу передаватиме хабар. Ми влаштували засідку, і в момент передачі грошей у розмірі 148 тисяч гривень ми затримали Василя Антонюка, оперуповноваженого Дніпровського РУВС. Карну справу відкрили? Звичайно. Антонюка зразу в СІЗО відправили, але ми розуміли, що він дрібна птаха. Сьогодні його знайшли мертвим у СІЗО. А хто за ним стоїть, з'ясували? Ниточка потяглася до начальника Дніпровського РУВС Лукіна. Позавчора вранці Волкова сказала, що має на нього якийсь компромат. Ввечері вона була мертва. А чому ж Ірма сама все одразу не розповіла? Вона мала спочатку сама усьому пересвідчитися. З опалу ніколи не діяла. А по цьому Лукіну щось вдалося встановити? Ні. Тепер він точно заляже на дно. І доведеться знов починати все спочатку. Ясно. Лена! Прибери тут усе! Ми негайно взяли у розробку підполковника Дніпровського районного управління міліції Станіслава Лукіна. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Організували цілодобове спостереження за ним і прослуховування його телефонів. Незабаром це дало свій несподіваний результат. Товаришу полковнику, служба зовнішнього спостереження зафіксувала підполковника Лукіна з якимось чоловіком. Ферзь? Це ж відомий кілер. Вся столична міліція з ніг збилася, полюючи за ним. На ньому ж 5 замовних вбивств. А може це Лукін замовив Волкову цьому ферзю? А тоді чому підполковник тримає його за барки? Ну, щось пішло не так. Слухай, а вдалося підслухати, про що вони розмовляли? Ні, там в системі прослуховування стався якийсь технічний збій. Ну, ферзя хоч затримали? Ні, такого ж розпорядження не було. Що?
А мізки свої ви включити могли? Де зараз Ферзь? Зник. Як зник? Ну, відірвався від хвоста наружки і зник. Я вам... Ви в мене вулиці прибирати будете! І з вовчим квитком вийдете з ГСУ, щоб Ферзя мені дісталось під землі! Буде виконано, товаришу полковнику. А може цього Лукіна затримати? Як ти собі це уявляєш? Він підполковник міліції. Він начальник Дніпровського РУВС. Що ми йому пред'явимо? Та хоча б ці фото. Ну от як він нам пояснить свою зустріч із кілером? Як? Він скаже, що це фотомонтаж. І все. І поки ми будемо з'ясовувати це, він прибере Ферзя. Якщо вже цього не зробив. Щоб звинувачувати в чомусь підполковника міліції, потрібні дуже переконливі аргументи. Тому було вирішено продовжувати спеціальні заходи щодо нього, в тому числі й приховане спостереження. І нам пощастило. Незабаром стало відомо про слабкості Лукіна, а точніше сказати, про його злочинне захоплення. Керівництвом було прийнято рішення негайно, як кажуть у народі, брати його на гарячому. 2004 рік. Убито начальницю відділу по боротьбі з торгівлею людьми Ірму Волкову. На місці злочину детективи виявляють зразки ймовірного вбивці, однак його даних у базі МВС немає. Слідчі зосереджуються на версії, що пов'язана з професійною діяльністю жертви. Виявляється, останній місяць Волкова розробляла справу, де фігурували правоохоронці, які крили мережу столичних борделів. Серед них начальник одного з райуправлінь. За ним установлюють спостереження і фіксують зустріч із кілером. Також незабаром з'ясовують, міліціян користується послугами малолітніх повій. Чоловіка вирішують затримати на гарячому, у той момент, коли йому для розваг привезуть дівчинку. Як ми будемо штурмувати ці хороми? У нас навіть групи затримки нема. Та хіба перший раз? Охорону, якщо вона є, я беру на себе. А дівчина точно тут? Ображаєш, Марта. Так чого стоїмо? Пішли. Не соромся, дурненька. Все буде просто супер. Ти така гарна, тебе така оксамутова шкіра. Це мене страшенно заводить. Випий, розслабся, ти така напружена. А не начіпай її! Головне слідче управління – майор Костюк. Ні, я не розумію, що тут відбувається. Яке ви маєте право, охорона! Ваша охорона відключиться, товаришу підполковнику. А ви затримані за розбещення неповнолітніх. Що? Яких неповнолітніх? Тобі що, Хвойда не має 18 років? Спокійно. Станіслав Лукін, 53 роки, підполковник міліції, підозрюваний. Ми стежили за вами. І ви добре знаєте, що дівчині лише 16. Мене підставили. Я вимагаю адвоката. Ваше право. Але говорити ми з вами будемо вже в управлінні. І не лише про ваше захоплення юними лолітами, але й про те, як ви замовили Ферзю, начальницю управління по боротьбі з торгівлею людьми Ірму Волкову. Що? Який Ферзь? Яка Волкова? А ви обоє згниєте на зоні. Це я вам обіцяю. Ден, пакуй його. Тварюки, дайте хоч вдягтись. Будь ласка, але одягатися будете вже в машині. Скажіть мені, що це за фото? Чим вам так не догодив Ферзь? Це фальшивка. Я вимагаю адвоката. Будь ласка, це ваше право. Але можете вважати, що свій термін за розбещення неповнолітніх ви вже отримали. А кому, як не вам, знати, як на зоні відносяться до педофілів?
та ще й в міліційних погонах. Що ти хочеш знати, полковнику? Це ви замовили Ферзю Ірму Волкову? Якщо я все розкажу, я можу сподіватися, що сьогоднішній випадок на моїй дачі залишиться між нами? Я можу гарантувати, що вам зрахується. Щиросердне зізнання і співпраця зі слідством при винесенні вироку суду. Полковник, ну будь же ти людиною, а? Ми ж з тобою в одному човні пливемо. Ну що ж ти мене ганьбиш остаточно? Ні, Лукін. З вами ми по різні сторони барикад. Ферзь не вбивав вовчицю. Коли він проник у квартиру, вона вже була мертва. І хто це може підтвердити? Запитайте у Ферзя, він підтвердить. І де його можна знайти? А я звідки знаю? А от я думаю, що ви ліквідували Ферзя одразу після вбивства Волкової. Так, як і свого оперуповноваженого Антонюка. Він міг вас просто здати. Це ж ви організували кришування борделю під вивіскою масажного салону. А потім ще тягнули з них гроші. Та думаю, що хочеш. Антонюк сам скоротив собі віку. Я тут ні до чого. Ми продовжили шукати Анатолія Фещенка на прізвисько Ферзі. Орієнтування на кілера ми розіслали по всіх підрозділах міліції Києва та області. А поки тривали пошукові заходи, ми вирішили більше дізнатися про особисте життя убитої Ірми Волкової. На щастя, після поїздки до родичів в інше місто, до столиці повернулася Ірмина подруга Тетяна. Ми негайно вирішили поспілкуватися з нею. Про те, що Ірму вбили, я з новим дізналася. Я ще сама від шоку не можу відійти. Тетяна Марцева, 43 роки, подруга вбитої Ірми Волкової. А ви давно знаєте Ірму? Та все життя. Ми з нею разом росли, в школу в одну ходили. А в неї були вороги? Мабуть. В неї така робота була скаженна. Хоча вона не любила розмовляти про неї. А як ви думаєте, хто міг бажати Ірмі зла? Та хто? Брат в неї є. Клим. Ох, він і потяжчий. Весь час з Ірми гроші тягнув. Востаннє це було на минулому тижні. Я якраз принесла нову блузку міряти. Ірма, відчини! Відчини, будь людиною! Що тобі потрібно, Клим? Ірмочка, будь людиною. Позич гроші до зарплати. До якої зарплати? Ти ж не працюєш. Та влаштуюсь я обіцяю. Та не будь же ти паскудою. Ну, мені ж на ліки не вистачає. Слухай сюди, ти вже дістав. Якщо ти зараз не підеш, я тебе зі сходів спущу. А потім ще за грати посаджу, щоб твої мізки п'яні провітряти. Забув, де я працюю? Та пам'ятаю я. Але ж ти всі гроші з материного спадку собі загребла. А мені нічого не дала. Пішов геть. Ох ти ж стерва. Але ти про це ще сильно пошкодуєш. Пошкодуєш! Про таких, як Клим, кажуть, сім'ї не без виродка. А тут Свєтка ще його за двері виставила, то в нього геть криша поїхала. А Свєтка це хто? Дружина його. А були у Ірми ще якісь родичі? Ні. Мати жила за кордоном, але померла півроку назад. Виходить, що Клим – єдиний спадкоємець на майно Ірми. Виходить, що так. А де я можу його знайти? Десь з алкашньою тусується. А може Свєтка його знову прийняла, не знаю. Тетяно, а у Ірми був коханий чоловік? Ні. Чому? Молода, красива. Там був один козел. Все життя її зламав. І хто він? Татарцев. Бізнесмен. Він одружений був, але Ірма його кохала. Ще й завагітніла. То в Ірми є дитина? 3 роки назад вона потрапила в ДТП. Якийсь козел підрізав її прямо на трасі. Вона тоді дивом залишилася жива. А от дитину втратила. Їй робили дуже складну операцію.
Відтоді вона не могла мати дітей. Скажіть, а з цим Татарцевим вона ще зустрічалась? Ні. Вона розірвала всі стосунки і більше про нього ніколи не згадувала. Ми негайно взяли в оперативну розробку Клима Волкова, рідного брата вбитої. З'ясували кілька років тому, за заподіяння тяжких тілесних ушкоджень товаришеві по чарці, він був засуджений. Провівши в місцях позбавлення волі 4 роки, звільнений за амністією. Ми дізналися, Клима можна знайти в його дружини. Тож негайно вирушили за вказаною адресою. Здається, це тут. Це ти в мене б'єш? Та це я тебе б'ю! Я зараз міліцію викличу! Чуєш? Завжди кличу. 5000 гривень! 5! Та ти мене задрала, ідіотка, блін! Це ти, ідіот! Якби не я, ти би вже здох! Та... Да, ідіотка! Але припиніть негайно! Головне слідче управління, майор Костюк! Що тут діється? Так ви з міліції? Дуже вчасно. Забирайте цього козла, щоб очі мої його не бачили. Заберемо, не хвилюйтесь. Але спочатку дізнаємось, де ви були у момент вбивства вашої сестри Ірми Волкової. Що? Ірму вбили? Ой, досить ламати комедію, не допоможе. Клим Волков, 45 років, рідний брат убитої Ірми Волкової. Я ще раз повторюю своє запитання. Де ви були 20 грудня з 21 вечора до 1 ночі? Не пам'ятаю я. Так слухай сюди. Або ти зараз усе згадаєш? Або ми заберемо тебе до управління, як підозрюваного вбивці власної сестри. Зрозумів? Зрозумів, боляче, відпусти! Що? До якого ще управління? Шановна, заспокойтесь. Не пущу. Він нікого не вбивав. Він цей час в реанімації був. Ледь не вмер від отруєння. Розказуй, чого сидиш. Дуже уважно слухаємо. Ну, значить так. Ірма мені сама подзвонила, щоб я до неї прийшов. Значить так, тут 5000 гривень. Це тобі оплатити борги за квартиру, влаштуватись на роботу, повернутися до дружини і почати нове життя. А, сестричко, як скажеш? Це ще не все. Якщо ти хоч одного разу з'явишся сюди і влаштуєш мені скандал, опинишся знову за ґратами. Я не жартую, зрозумів? Як скажеш. А тепер іди. Я чекаю важливу людину. Що? Хахаля собі завела. А на твоє собаче діло. Ну от я і прийшов. А Свідка у мене гроші забрала. Якби я гроші не забрала, ти би всі до копійки пропив би. Кого саме чекала? Ірма не сказала? Ні. Дуже горда. А як ви опинились в лікарні? Ну, дорогою випити захотілося. Ну і я купив пляшку горілки, випив, більше нічого не пам'ятаю. А ще якої горілки? Паленої. А потім в реанімації ледь не вмер. Ви можете перевірити. Він тільки сьогодні повернувся. Перевіримо. Марта, привіт. Вітаю. Пиріжки будеш? Свіжесенькі, ще гарячі. У нас в буфеті з ними така черга. А мені, між іншим, буфетчиця Валічка їх зі службового ходу винесла. Вона що, закохана в тебе? Та ну, їй 100 літ в обід. І коли це заважало коханню? Угу, смачні. Вона точно в тебе закохана. Так, а я не зрозумів, вам що, зайнятися нічим? Пригощайтеся, товариш полковнику. Ви алібі Клима перевірили вже? Угу. Лікарня все підтвердила. Є ще якісь версії по вбивству Ірми Волкової? Якраз зараз цим займаюсь, товаришу полковнику. Чим? Обговорюєте якусь Валічку і її почуття? А мене, між іншим, генерал Накилим викликав, а його напрягли вже в міністерстві.
Одним словом, якщо за два дні ми не розкриємо вбивство, ми всі відні. Всі все зрозуміло. Так точно, товаришу полковнику. Візьміть пиріжок. Дякую. Може, чаю? Зроби, будь ласка. Тому що я сьогодні зранку нічого не їв, а наганяй вже отримав. Ден, і мені зроби чаю. Так точно, товаришу майор. Марто, що в тебе? Я зустрічалася із слідчим, який вів справу по ДТП, яку Ірма потрапила 3 роки тому. Так справу начебто закрило. Закрито. І що цікаво, єдиний свідок, який бачив машину, що підрізала автівку Ірми, через тиждень після ДТП загинув на полюванні. А протокол цієї справи таємничим чином зник. А справу тоді чому закрили? А Ірма сама написала заяву, що не впоралася з керуванням на слизькій дорозі. Може, їй погрожували? Слідчий тоді переконував її, що ці шумахери повинні понести покарання. Але вона сказала, що втратила дитину в ДТП і більше їй нічого не цікавить. А яка машина тоді підрізала Ірму? Чорний бумер. Що за бумер? Чорний бумер. А що? Це зараз хіт. Улітку 2004-го український режисер Володимир Якименко зняв у Києві кліп на пісню відомого білоруського репера Серьоги «Чорний бумер». Презентація кліпу відбулася 15 вересня 2004 року у Києві. Пісня і кліп відразу ж були номіновані на нагороду в категоріях «Найкращий хіп-хоп проект року» та «Найкращий дебют року». До кінця 2004 року «Чорний бумер» став лідером хіт-парадів на телеканалах MTV, Муз-ТВ, на Першому каналі та радіостанціях DFM, Радіо Попса. З легкої руки Серьоги усі автомобілі відомого німецького концерну BMW стали називати бумерами. Був такий чорний бумер і в нашій історії. До речі, саме на чорному бумері їздив коханець Ірми Вадим Татарцев. Співпадіння? Хотілося б вірити. Я продивилася публікації за 2001 рік і вам скажу, що серйозний скандал був в родині Татарцевих. Його законна дружина мало чи не в кожному інтерв'ю казала, що залишить свого чоловіка голого та босого, якщо він її покине. Колеги, може сам Татарцев взяв і скинув Ірму в кювет? Так би мовити, вбив двох зайців одним махом. І коханки позбувся, і небажаної дитини. Ну а що, таке буває? Буває, згоден. Але ж 3 роки минуло, і ти ж сама казала, що їхні стосунки начебто припинилися. І з іншими чоловіками вона не зустрічалася. Принаймні, так каже її подруга. А може Ірма нарила щось на цього Татарцева? Слухай, Марто, а перевір алібі цього Татарцева. Все одно в нас інших версій поки що немає. Добре. Полковник Радов. Що? З'ясувалося, на момент убивства Ірми Волкової в її колишнього коханця Вадима Татарцева було алібі. Він проводив романтичний вечір разом із дружиною на честь чергового ювілею їхнього знайомства. Це підтвердила дружина. І в цей же час надійшло повідомлення, що в одному з районів міста Вишневого був помічений чоловік, за прикметами дуже схожий на кілера Ферзя. Ми негайно виїхали на затримання. Ірму Волкову, начальницю відділу по боротьбі з торгівлею людьми, вбивають у її квартирі. Шукаючи підозрюваних, правоохоронці з'ясовують, мотив убити Волкову міг мати їхній колега з Дніпровського РУВС. Ірма підозрювала його в покриванні мережі борделів у Києві. Можливо, міліціян про це дізнався і прибрав Волкову, найнявши кілера. Зустрічі з ним зафіксувала служба зовнішнього спостереження. Підозрюваного затримують. Він змушений зізнатися, що вбивця не встиг виконати замовлення, бо застав Ірму вже повішеною. Детективи змушені шукати далі і з'ясовують. У загиблої були систематичні конфлікти з рідним братом. Після смерті сестри її майно успадковує саме він. А отже, в чоловіка був мотив. Брата загиблої затримують, але до вбивства Ірми він виявляється непричетним. Тим часом правоохоронці виходять на слід кілера, який мав убити Волкову. Наряд виїздить на його затримання.
Я обійду його з іншого боку. Кинь сокиру, ферзь! Ми з головного слідчого управління! Стояти, ферзь! Буду стріляти! Вовчари, ненавиджу вас! Лежи тихо, ферзь, бо ще одну кулю схопиш. Как пішло ти, ментяра! Марта, ти жива? Та жива, жива. Просто подряпана. Може, швидку? Та що встигнемо. Слухай, знайди мені краще якусь хустинку, щоб перев'язати, і поїхали в управління. І ради би, нічого не кажи. Та не вбивав я ту ментівську тітку, клянуся. Анатолій Фещенко на прізвисько Ферзь, 37 років, підозрюваний. Ой, Ферзь, я зараз заплачу. За твоїм словам, ціна 3 копійки в базарний день. А от підполковник Лукін стверджує, що замовив саме тобі, Ірму Волкову. Ось його зізнання. От козел. То що, було таке чи ні? Коли я прийшов туди, вона висіла вже мертва. От я і втік. Коли зустрівся з цим підполковником, розказав йому все, хотів хоч якихось грошей з нього збити. Він мені дулю показав. У котрій ти був у квартирі Волкової? Десь у пів на другу ночі. Двері були не зачинені, а труп ще теплий. Слухайте, я там у квартирі дещо знайшов. Візьміть тут у лівій кишені. Може знадобиться. Агенція ескорт-послуг VIP. Дена, відведи затриманого до нашого судмедексперта. Нехай зробить ДНК-експертизу його волосини і епітелію. Добре. Все одно нічого не знайдеш, начальник. Встаємо. Побачимо. Щось ти мені не подобаєшся. В тебе все добре? Все в порядку. ДНК епітелію і волосини, знайдених на місці вбивства Ірми Волкової, не збіглися з ДНК Ферзя. Хоч ми і затримали його, бо Ферзь підозрювався у декількох замовних вбивствах. Але до розправи над Волковою він був непричетний. А ось візитка агенції ескорт-послуг нас дуже зацікавила. Ми з'ясували, що агенція VIP була борделем для багатіїв. Секс-послуги надавалися за гроші як в орендованих приміщеннях, так і на виїзді на території клієнта. Я щойно від наших айтішників. Вони зламали базу агенції ескорт-послуг VIP. І що? А наша вовчиця була їх віп-клієнткою. Виходить, Ірма замовляла собі хлопчиків на ніч. Виходить, що так. І останньою у неї була зустріч із шаманом у вечір вбивства. Можете пересвідчитись. І з ним вона зустрічалась кілька разів. Детективи встановили, що шаман – це шаманський Євген Миколайович, 27 років. В агенції пропрацював усього кілька місяців, обслуговував лише дуже заможних жінок, які віддають перевагу БДСМ. Детективи встановили адресу шаманського і вирушили до нього. Шаман, ти чого двері не зачиняєш? Ден, він тут! Викликай швидку! Алло, швидка, капітан Шульженко. Так, терміновий виклик. Схоже, передоз. Оболонська набережна 5, квартира 25. Так, чекаємо. Схоже, тут ще шукали. Ти шаман? Так. Що вам потрібно? Головне слідче управління. Ей, тримайся! Тримайся! Швидка прибула вчасно, і хлопця вдалося врятувати від передозування наркотиками. Вже наступного дня ми мали змогу його допитати.
Шаман, будеш зловживати наркотиками, потрапиш на той світ. Я не вживаю наркотики взагалі. Євген Шаманський, на прізвисько Шаман, 35 років, підозрюваний. А в квартирі це що було? Я не пам'ятаю. Знаєш її? Так, це вовчиця. Ти вбив цю жінку? Ви що? Ні. Хлопче, от тільки не треба нам брехати. Ми знаємо, що ввечері, 20 грудня, ти мав зустріч з Ірмою. А вже наступного ранку її знайшли повішеною у своїй квартирі. Тож це твоїх рук справа? Ні, я її не вбивав, а що? Я того вечора з нею не зустрічався. Мені зателефонували з агенції і відмінили зустріч. А хто телефонував? Я не знаю, якийсь чоловік. Тому я й поїхав до батьків у Харків на пару днів. Спитайте у водія автобуса, яким я їхав. Він може мене згадати. Ти спав з Ірмою? Ні. Так, а навіщо ви з нею зустрічалися? Ще й кілька разів. Повинен був сфотографувати чоловіка, який привозить дітей для порнозйомок в нашу агенцію. Сфотографував? Так. Цей чувак їздить на чорному бумері. Я того вечора повинен був передати фотки вовчиці. А потім цей чувак увірвався до мене в квартиру. А що шукали в вашій квартирі? Та ці ж фото й шукали. Це він? Так. Ми припустили. Дізнавшись про злочинну діяльність свого колишнього коханця, Волкова сама взяла в нього в оперативну розробку. Не виключали. Татарцев, побоюючись розголошення інформації про його захоплення дитячою порнографією, міг піти на вбивство Ірми. Затримати Татарцева за вбивство Ірми ми не могли, в нього було алібі. Тому єдиною підставою для його арешту була організація дитячої порностудії. Ви марнуєте мій час. Я бізнесмен, а час – це гроші. Вадим Татарцев, 45 років, бізнесмен, підозрюваний. Боюся, вам доведеться у нас довгенько погостювати. Що це означає? Ви звинувачуєтесь у вбивстві вашої колишньої коханки Ірми Волкової. Послухайте, я... Раджу нічого не говорити. Ваша ДНК співпала з ДНК волосини, знайденої на халаті вбитої Ірми Волкової. І також із залишками епітелію на мотузці, на який висів труп. Також ви обвинувачуєтесь у створенні дитячої порностудії і світить вам не менше 15 років. Слухайте, а якщо я щиросердно все скажу? Суд це, звісно, врахує. Прізвисько вовчиця. Я випадково побачив серед клієнтів своєї агенції. Став наводити довідки про неї. Це була Ірма. Я зрозумів, що... якщо вона знову з'явилася в моєму житті, значить, що дізналася про мій бізнес. Я у неї на гачку. А ви не пропускали, що вона була звичайною клієнткою вашого борделю? Ірма і бордель? Що ви, ні. Вона... надто себе любила. І мене. А ви самовпевнений? Просто я знав, що був єдиним чоловіком у її житті. Що тобі потрібно, Татарцев? Скучку за тобою. Ми прийшов, а ти на когось іншого чекала? На твоє діло. Шаман не прийде. Навіть не сподівайся. Ти така гарна, така спокуслива. Я так скучив за тобою. Не бреши, я тебе наскрізь бачу. Чого тобі? Хочеш, я повернусь до тебе. Будемо, як і раніше, кохати одне одного. Пам'ятаєш, як ти танула в моїх обіймах? Ти ж хочеш мене, я бачу, аж тремтиш уся. Я тремчу від ненависті до тебе.
Ти знищив мене як жінку. Ти зламав моє життя. Я не можу мати дітей. Слухай. Що мені зробити, щоб ти залишила мій бізнес у спокої? Може, ти грошей хочеш? Так я заплачу. Скільки тобі треба? А? Ні, любий. Я хочу, щоб ти страждав. Так само, як і я. Я знищу тебе. В мене достатньо доказів, аби відправити тебе за грати. Думаєш, шаман тобі допоможе? Ні! Я вб'ю тебе, паскуда. А я тебе не боюся. Ти вже намагався це зробити. Слухай, давай пробоюся. Не бреши. Ти боїшся. Якби боялась, я б тебе сюди не впустила. Ти жалюгідний підкаблучник. Ти навіть вбити неспроможний. Ах, ти ж паскуда! Паскуда! Жодну справу не можеш довести до кінця. Ненавиджу тебе. Ах, ти ж тварюка. А потім Вадим Татарцев спробував видати вбивство за суїцид. Але йому це не вдалося. Суд урахував співпрацю Вадима Татарцева зі слідством. У результаті він дістав 10 років позбавлення волі за вбивство Ірми Волкової та організацію дитячої порностудії. Підполковник міліції Станіслав Лукін за спробу замовити вбивство Ірми Волкової та розбещення неповнолітніх сів за грати на 8 років. Кілер Анатолій Фещенко дістав 10 років позбавлення волі за 3 доведені замовні вбивства. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.